Усім привіт! Мене звати Аня, я читаю багато книг, а у перервах роблю у них відеогляди. І сьогодні у нас буде чудовий відеогляд на книгу Аліни Акуленко «Побачити свої зірки в калюжі». Це новинка від КМБУ. І для початку скажу, що мене спонукало прочитати цю книгу. Аліна Акуленко – відомий радіожурналіст, автор багатьох радіопроєктів і загалом не останнє медійне обличчя в Україні. І, відповідно, ця її книга написана про те, як, власне, започаткувати свій власний проєкт в Україні, як його реалізувати. І авторка ілюструє свої певні умовиводи конкретно власним досвідом з радіопередачами. Чесно, мені це дуже сподобалось, тому що це не просто я собі думаю, що так повинно працювати, або я прочитала 10 книжок і ось нате вам 11-ту про те, про що я прочитала перед тим. Так, авторка розповідає про загалом відомі умовиводи про те, як можна зробити свій проект. Тобто для початку у вас повинна бути якась мрія. Мрію ви повинні оформити в ціль. Після того ви повинні обов'язково мати свій план, а також підрахувати, що вам потрібно, і хто вам потрібен, як цього досягнути. Ну і, власне, потихеньку йти до реалізації проєкту. На цьому теж обов'язково не зупинитись, обов'язково робити моніторинг та контроль усього, що відбувається, та вчасно його завершити. Про все це можна прочитати у цій книзі. Як на мене, книга йде в двох напрямках, паралельних. Аліна Акуленко розповідає про те, як побудувати медійний проект, тобто як реалізувати його в Україні. І цим починається та закінчується книга. Кожен розділ, декілька сторінок, присвячується узагальненим висновкам, як ж це працює. І друга частина – це де, власне, Аліна Акуленко розповідає свій особистий досвід, ілюструючи його певними своїми вдалими, успішними чи неуспішними проектами, певними проектами колег, яким вдалося стати успішними або не вдалося, і аналізує ці помилки. Скажу чесно, мені було цікаво читати конкретно власний досвід авторки, це було неймовірно цікаво. Дуже багато сторінок було про український радіодиктант, якщо часом не знаєте, то 9 листопада кожного року на українському радіо національному, так званий брехунець, як в випадку в моїй родині його називали саме так, йдеться трансляція диктанту. І, чесно, я пам'ятаю ще давним-давно, ще коли радіо у нас було, як і в кожній нормальній притомній українській родині, я слухала цей радіодиктант, і мені ця ідея страшно запала в голову. І тут розповідається про те, як вона була заснована, чому, власне, так, які перетрубації відбулись для того, аби цей радіодиктант став реально успішним. Тому що я переконана, що навіть якщо вас не постійно грає це радіо, якщо ви навіть не знаєте, що це за радіо, то про радіодиктант хоча б чули. А як на мене, це вже дуже вагомий, серйозний плюс для цього проєкту. А ще мені дуже сподобалось, бо авторка ілюструвала свої певні умовиводи іншими радіопередачами, які в свій час йшли на національному радіо. І я їх згадувала, мені було дуже-дуже цікаво, і я починала розуміти цю внутрішню кухню, як це працює, чому це працює саме так, а не інакше. Якщо говорити про, власне, користь книги, тому що ми говоримо про те, що це нонфікшн, я хочу сказати, що так, книга видається корисною для тих, хто взагалі не ставив собі запитання про те, як можна реалізувати певну якусь свою ціль та мету в будь-якому ракурсі, в будь-якому руслі, і також обов'язково тим, хто цікавиться медійним контентом. Тому що особисто я для себе знайшла декілька цікавих пунктів, декілька цікавих умовиводів, які я дуже шкодую, що прочитала тільки зараз, а, наприклад, тоді, коли розпочинала свій YouTube-канал, бо мені було б набагато простіше, набагато легше розуміти, що мені потрібно робити, як мені потрібно це робити, і загалом, навіщо мені потрібно це робити. А ще мені здається, що ця книга видасться цікавою тим, хто, як і я, поностальгіював з нею, прочитавши про національне радіо, згадавши певні якісь передачі і так далі, і тому подібне. От такою для мене була книга Аліни Акуленко «Побачити свої зірки в калюжі». Сподіваюся, вам сподобався цей огляд. Вам же ж, як завжди, гарного тижня, тільки успішних проєктів. До зустрічі!